Реформи місцевого самоврядування багато часу, ну вже більше року, готується українською владою. Наставиться дуже масштабний документ, який передбачає зміни не тільки в ряд законів українських, а найголовніше зміни в Конституцію. Mm -hmm. І по великій мірі це робиться на зразок тієї реформи, яку проводила Польща. Okay. І логіка посилення місцевих громад вона полягає в європейському нашому виборі. І насправді вона не має відношення до тих подій, які відбуваються на сході. Де є російська агресія, де є російські окупанти? Ми проводимо реформу, про яку ми говорили ще на майдані, незалежно від тих подій, які є на сході.